4 штурми відбили українські оборонці на Сіверському напрямку. За даними Генштабу, ворог намагався просунутися поблизу Вернюхню-Кам'янського та Івано-Дар'ївки. І більше про оперативну ситуацію там розпитає Володимира Назаренка, начальника розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Я вас вітаю, пане Володимире. Слава Україні! Героям слава! Добрий день, студія! Добрий день, товариші! Дякую за можливість долучитися до вашого етеру. А я закликаю наших глядачів долучитися до збору на мавіки для піхотинців Нацгвардії України «Рубіж». І одразу хочу вас розпитати, для чого, для яких задач і яку ефективність вони виявляють, що допомагають вам зробити на фронті, а наші глядачі мають можливість QR-код за ним перейти і задонатити. Ну, власне, ні для кого не секрет те, що дрони – це те, що рятує життя. Ми ведемо розвідку, постійно маємо моніторити сіру зону, там, де ворог намагається проводити свої просування, накопичення, логістику, пересування. Ворог щодня, ледве не щогодини, поповнює свої втрати в живій силі, в особовому складі, проводить якісь ротаційні заходи. Раніше, коли там 2 роки назад, рік назад, ворог пересувався групами по декілька орків, по там 10, 15, 5 орків, то зараз ми чітко розуміємо, що ворог вчиться на своїх помилках і пересувається по одному, по два. А власне мавіки і коптери зі скидами – це те універсальний засіб, який став на озброєння і артрозвідки, і розвідки, і загалом багатьох задач, які просто допомагають тримати лінію оборони нашим героям-піхотинцям. І... Але одне, на жаль, тільки те, що мавіки довго не живуть, тому що це доволі таки розхідний матеріал, адже дія ворожого РЕБу, дія інших ворожих засобів просто не стоїть на місці. І так чи інакше мавіки втрачаються, але найголовніше, краще нехай ризикують дрони, ризикують засоби, ніж це буде ризик для моїх побратимів, справжніх героїв, які в ці години, в ці дні виконують найнебезпечніші задачі за межею людських можливостей. Тому дякую вам велике за анонс, за те, що закликаєте українців донатити на силу оборони і загалом на нашу бригаду. Дуже велика подяка. Тож маємо можливість віддячити нашим оборонцям і зберегти, докластися до того, щоб вони живі повернулися до своїх родин. Відмовтесь сьогодні від кави і задонатьте для наших нацгвардійців. Отже, Верхньокам'янське та Івано-Дар'ївка. Яка ціль росіян була, от коли вони здійснювали ці штурми, яким чином вони атакували і як вдалося відбити? Хотів би маленьку ремарку, відповідаючи на ваше запитання. Дійсно, ситуація настільки напружена, складна. Ворог б'є з артилерії, б'є з різних засобів, використовує дрони зі скидами. Так він пробує просуватися, нав'язувати контакти. Як ви кажете, закликаєте відмовитись від кави. От, власне, настільки величезний темп, що бійцям, піхотинцям доволі складно навіть, і це надзвичайно великий ризик, вийти з бліндажа, з окопа, з нори, з укриття для того, щоб зробити собі каву, зробити будь-які дії. Це надзвичайно великий ризик. Тому, от, власне, ваш донат дуже сильно допомагає для того, щоб ми, побратими, могли пити каву з меншим ризиком і при тому, щоб були, збільшувалися кількість знищених орків, щоб орки не змогли штурмувати або їхні дії не лишалися непоміченими. Специфіка така, і вже, власне, відповідаючи на ваше запитання штурмів, що це під прикриттям високої рослинності, зеленки, маскуючись, чи то рано вранці, чи то в світлу пору доби, чи то навпаки в сутінках, ворог пробує просуватися малими групами по всій лінії сходу, по сіверський напрямок, лиманський напрямок, малими групами до відділення. Це піхотні в більшості атаки, але ці атаки супроводжуються великою кількістю ворожих FPV-дронів, великою кількістю аграрних дронів зі скидами, які намагаються підтримати, робити вогневу підтримку атакуючих сил. В більшості випадків, і це видно зі зведень Генерального штабу, ворог несе тисячні втрати, і ці дії для ворога невдалі. Але, на жаль, ворога є, на перший погляд, необмежена кількість в живій силі. І очевидно, те, що тисячі знищених орків щодня, це недостатньо для того, щоб ворог зменшив свій наступальний потенціал, щоб, в принципі, його бойовий дух підривало. Відповідно, сили оборони роблять все можливе, щоб це були навіть не тисячні, а двотисячні, тритисячні втрати щодня ворога.
тим паче, що ворог об'єктивно і, чесно кажучи, не цінує життя своїх солдатів. Да, з іншої сторони, вони обіцяють там шалені кошти за підписання контрактів, наймають найманців, асоціальні елементи, різних негідників, але, на жаль, ворог зберігає можливості оці от штурми до відділення проводити на багатьох десятках напрямків одночасно, не цінуючи життя. І супроводжує, на жаль, величезним вогнем і мінометів, і артилерії, і, як я вже сказав, ударних БПЛА. А оцей бій в районі села Макіївка, де ваші розвідники з вашої бригади знешкодили штурмову групу росіян. По-перше, якої чисельності була ця група, як це вдалося, з якого підрозділу були ці росіяни, і от цікаво, а мавіки от в цій операції теж задіювали? Ну, деякі подробиці я можу не можу називати, особливо те, що нам відомо про противника, тому що це все ж таки внутрішня інформація. Але загалом мавіки і коптери – це неодмінно те, що супроводжує вдалі дії, адже вони постійно дають картинку, дають трансляцію. Ми бачимо те, що відбувається на полі бою в сірій зоні. Ми бачимо, коли ворог планує якісь накопичення, просування в тій чи іншій кількості. Дійсно, специфіка така, що ворог пробує просуватися по одному, по два накопичується, і потім уже групами по 4-5 до відділення, до 10 чоловік пробує, от, власне, під вогневим прикриттям просуватися. Але дійсно і мавіки, і коптери – це те, що дає можливість часно виявляти. Для мене, як для артилериста, розвідника, важливо бачити картинку, де знаходиться ворог, для того, щоб кожен постріл артилерії був максимально влучний на подавлення і на знищення навіть одного орка, тому що це орк, і краще дистанційно знищувати засобами там якоїсь дальнього ураження, ніж це буде ризик для моїх побратимів в контакті. Але, на жаль, контакти доволі часто трапляються, і в більшості випадків вони відбуваються, але все ж таки це не зупиняє ворога в його спробах таких от дій. Отже, QR-код на екрані, і ви можете долучитися підтримати наших оборонців на Сіверському напрямку, на Часом'яру, на Харківщині. Долучайтеся. Кожна гривня важлива. В Інституті вивчення війни повідомили про просування російських військ в районі Часового Яру. Я пам'ятаю, що раніше для них був неможливим оцей для взяття рубіж такий природний, так, канал Сіверський Донець. Вони його перейшли, чи все ж таки вони намагаються з флангів, з інших напрямків заходити в місто? Тактика дії загалом ворога така, що вони намагаються вишукувати слабкі місця в обороні сил оборони. В більшості випадків сили оборони не дають цього приводу. Але там, де вони десь побачили якісь, отримали мінімальний успіх, будемо відверті, вони туди намагаються надавлювати, намагаються далі і далі продовжувати тиснути. Розвиваючи той чи інший успіх. Дійсно, канал Сіверсько-Донецький канал, який фактично живив водою багато населених пунктів, це є природна перешкода, в першу чергу, для техніки. Дуже мало ділянок, де техніка може проходити, і вона так чи інакше під спостереженням. Це є ті чи інші, власне, наносити ураження по цим місцям доволі так певним чином зручно. Тому, ну, знову ж таки, в більшості випадків ворог пробує перейти в тому числі ділянки. Я пам'ятаю 22-й рік, як ворог приходив в канал пішими порядками, малими групами, і все просування там в зоні там декілька кілометрів до 5 кілометрів, це фактично сіра зона, а все ворог робить ці просування фактично піше. В деяких випадках це якісь байки, квадроцикли, мотоцикли, скутери, електросамокати. Ситуація, повторюсь, складна і напружена, максимально критична, але ворогу в більшості ці успіхи, які мінімальні, вдаються величезною ціною. І головна задача сил оборони – це ввести динамічну оборону таку, щоб наносити максимальні втрати ворога і берегти життя кожного українського героя. Розшифруйте, динамічна оборона. Що це означає, наприклад? Деякі моменти, коли маневр вогнем здійснювати, і навіть тут
в сучасній війні не так важлива абсолютна кількість людей, як маневр вогнем і можливість сконцентрувати вогневі засоби різного калібру, різного характеру, принципу дії, там стрілецьке озброєння, артилерійське озброєння, закритих, напівзакритих вогневих позицій так, щоб при виявленні, знову ж таки, завдяки аеророзвідці, завдяки мавікам, завдяки коптерам, завдяки іншим засобам, груп противника, навіть мінімальних груп противників, вчасно відпрацьовувати з мінімальним ризиком для особового складу. І це є фактично динамічна оборона, коли робиться і маневр оборони, і маневр вогню, так, щоб ворог ніс надзвичайно великі втрати в незручних для нього місцях, там, де немає укріплень. Але, на жаль, ворог, ну, знову ж таки, ми маємо чітко казати, що орки дуже сильно і дуже швидко окопуються. От безпілотники ви згадали, що ви їх застосовуєте для коригування артилерійського вогню. Це безпілотники, на які зараз ми просимо наших українців долучитися і зібрати гроші для бригади «Рубіж». Але якщо ми говоримо про артснаряди, от наскільки ви змушені економити і наскільки це залежить від саме наявності таких безпілотників, оця влучність, дві компоненти, так би мовити, цього складного рівняння. Яким є співвідношення кількості артснарядів у вас і у ворога? Ворога однозначно більше і мінометних мін, і артилерійських снарядів різного калібру, які він може застосовувати. В більшості тактика ворога, особливо в минулі роки, минулі місяці, це було бомбардування квадратами, накривало і нульову лінію, і ближні, ближні дальні тили. Фактично бомбардували з артилерією. Зараз ворог все ж таки більше зосереджується і переймає досвід сил оборони на вогонь під коригування з різного роду дронів, коптерів. Артилерійська наука, вона і складна, і зрозуміла, логічна. Це розрахунок балістичної траєкторії польоту снаряду. Це звичайна фізика, звичайна математика. Є там засоби, які допомагають розраховувати. Але в будь-якому випадку всі фактори одночасно розрахувати, як там температура, вітер, погодні умови, тощо, доволі складно. Але ми бачимо перший там розрив, грубо кажучи, куди потрапляє перший снаряд, бачимо, як близько до цілі він, і вже наступні постріли йдуть з мінімальною коректурою, але ми бачимо перший, ми знаємо, яку коректуру внести, так, щоб другий, третій і четвертий був на подавлення і в ціль, на знищення цілі з мінімальною. І головна задача – це знищити орка, знищити ворожу гармату, якщо це стосується контрбатарейної боротьби, це знищити, там, розбомбити ворожий склад тощо. І тут, коли дуже-дуже важливо бачити, де лягають наші розриви, для того, щоб це був фактично мінімальний розхід боєприпасів. Пане Володимире, і на завершення нашої розмови хотіла вас уточнити. От раніше військові повідомляли, що в районі Часового Яру росіяни не застосовували, перестали так інтенсивно застосовувати бронетехніку і перейшли до тактики малих груп. Я так розумію, це та ж сама тактика, як і на Сіверському напрямку. Та пересіли на мотоцикли. Про мотоцикли ще кілька місяців тому я чула, як про ноу-хау південніше на Курахівському напрямку росіяни таке застосовували. От поясніть, на які завдання саме ці мотоциклісти націлені? І це свідчить про те, що вони або підрозділи перекидають, або це через військове керівництво така рознарядка всім йде? Я здогадую, що окупаційні підрозділи між собою так само обмінюються інформацією. Мотоцикли, баги, там різні різного роду скутери, самокати – це не там новинка для окупантів. Я пам'ятаю, знову ж таки, 22-й рік, кінець 22-го року, коли використовували мотоблоки для здійснення логістики. Зрозумійте правильно, коли велика концентрація коптерів, коли спостерігаються і нульова лінія супротивника, і тили супротивника, ворог вчиться на своїх помилках і намагається мінімізувати свої втрати. Раніше це коли було пересування на там вантажівках, грубо кажучи, або на якихось броньованих одиницях, по яким швидко наводилися, швидко відпрацьовували, чи то артилерія, раніше артилерія, зараз і артилерія, і
ударні БПЛА, FPV-дрони тощо, то ворог намагається мінімізувати свої втрати і пересуватися, здійснювати логістику по одному, максимум по два, і тут уже будь-які засоби знадобляться. Але знову ж таки, в 22-му році і ми, і Сили оборони, і я особисто пам'ятаю, при обороні Сєвєродонецька пересувався на велосипеді, це інших засобів не було. Адже це було вже фактично там, має, ну, всі мости були підірвані, не було фактично вже цілого транспорту, а пересуватися треба. Ну і відповідно ворог так само бачить свої втрати, коли там одна машина, чотири орки їде в якомусь пікапі, джипі, то що по ньому відпрацьовується, він несе втрати в чотирьох. Тому от власне таким чином і намагається зменшити свої втрати. Але тактика в більшості ворога, як ви вже запитали, дійсно раніше це весною, там взимку або осінню було більше з бронетехнікою. Зараз дійсно ворог намагається використати обставини, коли висока рослинність, висока трава, зеленка. Аби лишатися непомітними, я так розумію. Пане Володимире, я вам дуже вдячна за те, що в першу чергу ви, побратими ваші, нас бороните, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися, і всім українцям, які долучилися до сьогоднішнього збору. Хто не встиг, заходьте на наш Ютуб. Зібрали 40 тисяч, я сподіваюся, буде більше охочих. Це був Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан НГУ.